Для збору коштів благодійний фонд вже відкрив окремий рахунок в банку і розпочав збір коштів на засоби захисту для солдатів. Планують зібрати гроші на 1000 бронежилетів. Орієнтовна вартість одного сучасного бронежилета 4-го рівня захисту становить 4-4,5 тисячі гривень. Як виявилося, значною проблемою було віднайти благодійний фонд, оскільки ті благодійні фонди, до яких ми зверталися, у когось є недійсне свідоцтво, хтось не внесений до державного реєстру. От, і відповідно, я хочу подякувати благодійному фонду «Скарбниця надії», з яким ми домовилися про співпрацю, які надають свій рахунок для збору коштів. І ми будемо акумулювати кошти на рахунку цього благодійного фонду. Представники благодійного фонду запевняють, що до збору коштів долучились з радістю, адже військові завжди допомагали і підтримували підопічних цієї організації. Ця тема для нашого фонду є дуже болючою, тому що саме ці хлопці з військових частин міста Рівного постійно і регулярно здають кров для наших підопічних дітей, якими ми опікуємося, для онкохворих дітей Рівненщини. Жодного разу нам не відмовили, коли ми просили здати кров для дітей. Зараз проливається кров цих хлопців. Ми не можемо стояти осторонь, ми не можемо закрити очі на ці проблеми і сказати про те, що ми опікуємося тільки дітьми. Перерахувати кошти на бронежилети для військових можна за реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Звіт про надходження коштів на рахунок щоденно оновлюватиметься на сайті облдержадміністрації. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.